Всім привіт! У нас сьогодні мороз ще більший, 9 градусів, але так сильно не відчувається, тому що у нас сьогодні немає вітру, тихо, спокійно, світить сонечко. Хоча, звісно, на телефоні його і не видно так, але воно світить. Такий сніг у нас нападав сьогодні вночі ще більший. І песики поробили сліди. Тільки песиків сліди видно. Шамурчик, на сонечку тепленько, да? Грієшся, да? І тут вони собі щось бігали, видно, оглядали, чи все на місці. Качечки повиходили, ходять по снігу. Напевно, думають, що це таке. Вчора ще не було, а сьогодні вже є. Тут за хатою сонечко пригріло, і котик собі гріється. Вже побіг. У нас ось такий є різдвяний декор. Ми його зробили самі. Перший раз робили самі, і вийшла така красота. Цей також тут качури з качечкою собі. Пробують сніг, який він на вкус, на смак, да? Ось цей вазончик уже у нас робиться кращий, а то він був прихворів. Що, котики, грітися йдете, да? На сонечко. А, тигрик і Мурчик. А ось цей різдвяний декор ми купували. Також дуже гарний. Що, холодно, да? Ось так світить та не гріє сонце золоте. Мурчик тепленько, да? На пеньочку сів собі сидить. Та! Тепленько за хатою на сонечку, так? Да?